Ця плаваюча насадочка діє нормально. О. Це нормально. Да, я ж казав. Оп. Ух ти. У берега, друзі. У берега, бачите, не далеко. Ой, як захватило в шахту. О. Друзяки, всім привіт! Канал Багіра Фіш, рибалочка. Спробував тільки що знайти десь місце порибачити. Реально нема де. Всі рибачки повиходили, пробують, відкривають сезон. Ось тільки що де приїжджав, ну рибаки-то сидять, ну в принципі кльов поганий. Хоча сьогодні така погодка класна, легенький вітерець, сонечко, але клює, каже, поганенько. Но води багато, багато місць, де можна було порибачити. Там води стільки, що вона аж за деревами, ну ти просто нічого не закинеш. Тому приїхав сюди, знаю, що тут завжди буде місце. Минулого разу тут клювало. Можливо, і зараз буде. Тому швиденько розложуюсь і пробую ловити. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Погнали. Ну що ж, рибалочку, як завжди, починаю з розложування свого стола. Все, стіл вже готовий, можна все на нього вилажувати. Готуюсь до фідерного сезону. Замовив собі посилочку, зараз покажу, що саме. Ось якраз забрав посилку. І тут годівнички. Взяв уже собі повністю всі комплекти для закорму, ось, пікерні, з ґрунтозацепом, інлайновські, в формі кулі, різна вага, ось, бочоночки, всі різні. Також, друзі, замовив ось такі плаваючі насадочки, тут різні є запахи, чеснок, слива, кукуруза, ваніль. Коротше, в минулому році вони класно працювали, як і на плотву, так і на карасіка. Уже готові монтажі, ось називається суперкарась, ще називають вбивця карася. Ось такі вони, по три гачочки, пружинки, різна вага, тут і 40 грам, і 50. От, теж будемо пробувати, скоро сезон по карасю має бути. Ну, а кому буде цікаво, посилання на ці товари залишу під відео або в коментарях. Тому заходьте, дивіться, ціни непогані, якість чудова, користуюся, клас. Ну що ж, триножку я поставив, зараз кинемо ехолот. Фідер у мене Force Active 4.2, катушечка S-River 5000. Зараз хай він включається. До речі, щось не бачу течії. Я ж все закинув. Глибина моя тут 8,3. Угу. Рибка є в толщі води. Температура води вже 7 градусів. Коротше, рибка є, але не багато. Глибина там від 8,5 і ближче. Так, такий, я сказав би, різкий свал. Ну, щось взагалі мало. Мало. Ото, може, і за цього і не клює. Із прикормочки в мене буде джистрімовська, кріль. Рибне борошо. Минулого разу непогано, то я себе пересипав в зіп-пакет, зараз все змішаю. Ось це рибне борошно. Воно, до речі, таке прикольне. Запах рибний, клас. Небагато додаю. Все, прикормку замішав. Хай вона зараз надихається, настоїться. Так, зв'язав інлайн. Ось таку профмонтажовська кормушечка 90 грам. Пункто зацепом. Далі йде стопор. Потім фідергамчик і повідець. Повідець десь сантиметрів 60. Невеличкий гачочок на плотву. Десь, по-моєму, восьмерка або десятка. Все, закидую першу. Ось такий добрий пучечок опариша і з нього почнемо. Першу вже закину недалеко, метрів на 30. Там в глибинах нормально. Пробуємо зараз другу. Що я вам скажу, вже так доволі жарко. Я сьогодні передавало десь плюс 7. От, невеликий вітер, але я ж кажу, на сонці прям жарко. Я навіть, бачите, сапоги не одягав в кросівках. Другий в мене фідерок, теж флагмановський Force Active, тільки 3,9 довжина. Катушечка Cast Master 5000, шнур 0,14, а шок-лідер 0,18. А сюди, мабуть, овнір візьму, 10-й номер нав'яжу. Ну що ж, тут виходить, дивіться, бачите, така інлайновська кормушка 80 грав. Класно, мені вона подобається. Я колись так рибачив, нічого не перекручується, ніде не мішає. Клас. Далі тут стоп, фідергамчик теж. І повідець 10 сантиметрів. Вже взяв такий довгий, мабуть, сантиметрів 80. Спробуємо. І візьму плаваючу насадочку, ту, що я казав. Ось таку поціплю, кукурузка. Ось, бачите, як вона виходить. Все, другу закинув. Мабуть, першу можна перезабросити, бо трішки знесло в сторону.
Ну а тут, друзяки, голий Вася. Все склювало. Нічого, значить рибка є. Тільки що всі поперезакидував, там де на лівій, там де плавуюча насадочка, додав опариша. А там де справа знову склювало. Це, мабуть, такий мальок кліє, що навіть на гачок не чіпляється. Ось вам і покльовочка, друзі. Оце було... Була покльовка. Так, рибка є. І була. Плотвичка була. Зійшла. Так, мені ж не подобається цей гачок, оставлю інший. Все, взяв, перев'язав інший гачок, овнірівський 11-й, і перезакинув. Мені щось не подобається цей, ну, хоча минулого разу нормально на ньому було, і зручно було витаскувати ось з риби. А сьогодні, бачу, покльовки йдуть, верніше, скльовує, але я не бачу. Тут уже майже дотягнув, вона зірвалася. Коротше, поставимо нормальні. Ну, сходу, і знову покльовка направо, але така, обережна. Опа! Засік, вроді би. От вам і плотва, друзяки. А ці гачки ніколи не підводять. Ну, ось дивіться, яка. У берега, друзі. У берега, бачите, недалечко. Ну, така більш-менш нормальна. Оп, і класно засіклась. Перезакинув і ліву сюди поближче. Зараз будемо чисто в одну точечку закармлювати. Буквально, бачите, тільки перезакинув поближче і клюнуло. О, плотвичка. На довгий повідець взяла. Ти ще й казав. Бачите, і на плаваючу насадочку. Ой, як захватила в шахту. О, буквально тільки зразу, бачите, закинув туди і зразу покльовочка. Прикольно. От. Ну, вона слабенька була. Може, що довгий повідець, так тик-тик і все. І вже засіклася. Ну, бачите, ці гачки овняр просто сікуть класно. Опа, знову дивіться, опа. Два рази тільки тикнуло, і все. Ну, це невеличко. Ну що ж, я прийняв рішення трішки укоротити повідець, бо я думаю, погано видно із-за цього покльовки. І права проснулась. Да-да-да, давай-давай. Опа. Ух ти. Бойка плотва, да? Угу. О, це вже хороші, хороші. Стандартні, я б сказав, поки йдуть розміри. Довга така. Ех. І сходу покльовка. Буквально. Ну, мабуть, маленька була. Поставлю легшу. Легшу годівничку. Бо тут у мене 90, зараз поставлю 70. Ось така 70 грам, бочоночок. Поки течії нема, можна спробувати. Тут ліва клювала, поки закидував праву. О. О, ну це вже хороша. Зараз покажу. Прям така уже більша. От, і бачите, ця плаваюча насадочка діє нормально. Ух, погода класна. І воду не ганяють. Це взагалі супер. Вирішив дьорнути чайочку. Трішечки натягав. Побита, але плотва. На цю насадку плаваючу частіше клює. Може туди поставить. Класно. Спробую, мабуть, отаку чеснок поставити. Ось, бачите, нацепив опаришком глушину і все. Ого, прям все так потягло. Ху-ху-ху. Ні, ну це хороша плотва, друзі. Добра плотвичка. Бачите, жаркувато. Це вже, можливо, і тепло прийшло. Я дивився там далі. Вночі вже морозів не буде, буде плюсова температура. Тобто водичка буде поступово прогріватися. І тоді почнеться рибалка. Ох, ліва клювала тільки що. Ага. Оп, є. Засік. Засік когось. Ну, то тільки непоганий розмір. Ага. Да, я ж казав.
О, клас. Оце нормально. Заглотнуло прямо в шахту. Друзяки, і тут, походу, ох ти ж, блін. Ого, тут засіклася. Навіть не встиг перву закинути. Ця вже клюнула. Такі різкі ударчики були. Тух-тух. О, теж плотвичка. О, така сама, дивіться. Ай, хороша. Клас. Сьогодні, поки бачите, тільки по плотві відриваюся. Прикольно. І розміри такі непогані тут. Друзі, не встиг засняти, поки перезакидував. А тут наліво бабахнуло. Бойка. Прям дивіться, як заглотнуло. Оце да. На жовтеньку опять клює. Кукурузка. Заходить. Ну, розмір непоганий. Прикольно, бере то на ліву, то на праву. Так, знаєте. От. І що ще помітив, частіше перезакидуєш, і от реально тоді краще клює. Можливо, це на прикормку вона і збігається. Тільки що на праву була така поклювка якась, ну, нічого не засіклось, тому перезакину. Воду не ганяю. І можливо, якщо була б, звісно, течія, то б краще клювало. Все, от бачите, стояча така вода, але комфортно от кормушками кидати, нічого не зносить. Невелика клюнула. Ось така маленька, а побита. Ага. Ні, вообще. Так, ні, тут вже засіклася. Засіклася. Така. Друзяки, поклевочка. Прям така різна. Невелика. Щось мала підійшло. Ага, да, так брикається. Ага. Так, не спеши. Да, все же хороше. Майже сходу клюв. О, теж хороша така пушка. Клюється. Оп. Пасіння плотвичка. Ну це, друзі, це різка поклювка. Прям вообще. Ого. Ого, прям. Яка бойка. Ого. Ух ти, що ти таке? Ух ти, прям вообще так давить. І підлящик. І такий підлящик. Прикольно. Ну що, друзяки, все. Отака вийшла рибалка. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.